Шановна громада, мені надзвичайно приємно сьогодні такий прекрасний день бачити вас всіх присутніми тут, бачити щасливі усмішки на ваших обличчях, бачити задоволення життя. Сьогодні день рідного села Колиндян, день 25-ї річниці незалежності нашої славної України. Незалежна Україна, 25 років. Але задаємо, якою ціною вона нам далася? Це воїни УПА, УМСО, які в 30-40-ві роки бажали вже вільної і незалежної України. Це воїни Великої Вітчизняної війни, які теж боролись на теронах нашої землі, за нашу землю, може не знаючи, чому вони її боронять, але боронили. Це воїни-афганці, хлопці, яких добровільно, примусово виряджали за межі нашої держави, теж для захисту нашої рідної незалежної України. Це хлопці і воїни чорнобильці, дівчата, які в потаємній війні, можна так її назвати, віддавали своє життя, гасючи смертельну цю загрозу для нашої держави неньки. Це хлопці, дівчата Небесної Сотні, які теж боролися за нашу вільну, незалежну Україну. І на сьогоднішній день це хлопці, дівчата, жінки, які в даний момент борються на Сході за нашу вільну і незалежну Україну. Пам'ятаємо це. Ми просто зобов'язані пам'ятати це. І заради того, що вони сьогодні там, може, в окопах, не доїдають, не досипають, а ми сьогодні святкуємо прекрасний День Незалежності, прекрасний День Села. І ми повинні їм дякувати і пам'ятати. Так, звісно, село – це прекрасний родовід. Це прекрасне джерело починання хороших і прекрасних людей. Де народжуються прекрасні і хороші люди – і де виховуються прекрасні і хороші люди. Де зберігаються всі українські традиції і де примножуються наші українські традиції. На жаль, правильно, життя розкидає наших людей по всій земній кулі. І скільки наших зараз односельчан і інших членів громади нашої за кордоном, правда? Але вони серцем і душою тут, в селі. Вони серцем і душою тут, тому що пройшло їх тут босоноге дитинство. Вони щасливі і раді тим, що їх проживають тут батьки, рідні і близькі. І не винуваті вони в тім, що життя заставило їх поїхати туди, де вони теж стали батьками. Дякуючи всім батькам, всім матерям, які народили прекрасних дітей. Тому що мати – це є стержень нашої нації. Починання всього доброго, правда? Тому що саме з прекрасним її грудним молоком і прекрасною колисковою піснею, коли мама співає дитині, вона примножує її любов до батьків, любов для людей, любов до народу. І саме ми, коли підростаючи молоде покоління, правда, стаємо силами, скронями,
І приїжджаючи додому, бачимо стареньку надхилену маму з паличкою, яка очікує нас, чи батька. Задумуємося над тим, що таке життя, що таке материнство, що таке народити і виховати прекрасну і добру людину. І ні одна пісня не може оспівати граціозній душі матері, і один вірш не може розказати суть материнства і буття. Дорогі жінки, сьогодні на цьому святі саме більше присутнього вашого персоналу. Тому що дійсно, саме більше серед земної кулі надано Богом прекрасне життя жінці, які не байдужі. Сім'я, діти, Україна. Підтримуємо наше село, підтримуємо наші традиції, тому що село – це є криничка нашого добра, нашої злагоди, прекрасного виховання наших дітей і нації. Сьогодні прекрасний той щирий, світлий день. Всім-всім вам хочу побажати міцного-міцного здоров'я, яке дане Богом, і за яке тільки треба молитися. Я хочу побажати вам всім мирного неба, щоб ніхто не знав, що таке взрив гранат, гуркотіння танків, щоб ніхто не знав, що таке немає даху над головою, немає садику, немає школи. Просто-напросто бажаю вам всім простого, щирого, людського, доброго, Божого щастя. Дякую вам всім. Ви знаєте, що сьогоднішнє свято мало бути поєднане ще з іншим святом. Святом відкриття монументу воїнам загиблих АТО і воїнам Небесної Сотні. Ну, на жаль, так сталося, а може і не на жаль, а може і на добро, тому що що робиться, то завжди говориться, що до добра. Це свято відкриття ми перенесли на іншу дату. Але я хочу сказати декілька слів, що до цього свята хотіла саме більше прикластися насамперед жителька села Колиндян, Дяківська Ганна Дмитрівна. Вона подала таку ідею, і ми її підтримали. І зараз я хочу запросити її на декілька слів. Но хочу сказати ще й слідуюче. Щодо її ідеї долучилися всі жителі громади. Всі жителі Колиндян. Кому не байдуже це село, кому не байдуже наша громада. І тому, крім цього свята, буде ще інше свято – відкриття цього монументу. Ну, хочу сказати, що Ганна Дмитрівна взагалі-то не жителька села Колиндян, але живе вже тут давно. І що таке з її розмови от зі мною, що таке доброта, що таке горе, що таке радість, вона добре знає. І практично, по суті, вона наша, вона рідна, як і всі ми. Я хочу запросити її до слова і хочу, щоб вона сказала декілька слів у ваш адрес. Ганна Дмитрівна, от скажіть, будь ласка, що спонукало вас от піти на такий шлях, на шлях такого доброти, злагоди, піднесення, спокою? Що вас на це заставило? Перед хочу привітати всіх зі святом вас, дорогі односельчани. Спонукало мене на таку
відважність, самотність. Як ви знаєте, що в мене своїх дітей немає, чоловік помер. Я живу між чужими людьми, яка була чужа і чужа її до сих пір. Мене ніхто не любив, тільки любив мене мій чоловік Колиндяна. І тому я подумала, ті хлопці, які загинули на Небесні Сотні, які хлопці, які воюють в окопах, де є 40 градусів тепла, а вони не мають води напитися. І тому я подумала, що що по мені останеться в Колиндяні. Нехай буде хоч пам'ятник, який я рішила поставити на честь воїнам АТО і Небесні Сотні. І все, я, що я ще хочу? Я хочу, щоб ці воїни ніколи не були і ніким забуті. І ще хочу сказати, претензія є до того, що я на хресті поставила дрібненькі букви. Дрібненькими буквами тому написано, щоб кожен прийшов і почитав, і уклонився тим воїнам, які загинули. А великими буквами пройдуть і підуть, більше не повернуть. Слава нашим героям і слава нашій славній Україні! Цю подяку я хочу їй вручити, дійсно жінці, яка рішила подати таку жертву, побажати їй першу чергу міцного здоров'я, доброти, міру злагоди, і щоб її в серці завжди панувала любов, спокій і доброта. Дякую вам, Анна Дмитрівна.